Ті, що виборювали незалежність України. У меморіальному сквері вшанували пам'ять прикарпатських бійців, які загинули при обороні Дебальцевого. Ветеран АТО Володимир Глизнер був очевидцем тих запеклих боїв. Пригадує, на початку бойовики не завдавали серйозних ударів. Однак після того, як з-під Донецька на їхній напрямок перекинули регулярні частини російської армії, розпочалось пекло. Це дуже добре відчувалося. Зокрема, відчувалося в артилерійській підготовці, у важкій техніці. Вона хоч і до цього часу була, але тут вже артобстріли стали більш такими ціленаправленими, били вже в точки, били по наших позиціях, бо до цього часу то так, право, вліво, били свої, як то кажуть, місні, то ми їх не боялися. З 15 лютого, кажу, були вже такі випадки, що у нас була одна крупа і картопля, одна пісна без нічого. Сьогодні тут стоїте. Нема на що жалітися, скажу нормально. Чесно, хочеш жити, ще не таке будеш їсти. Однак не всім прикарпатцям пощастило покинути Дебальцеве живим. 25-річний Андрій Прошак загинув 31 січня під час евакуації поранених побратимів. Його мати Наталія Семчук каже, цей день назавжди розділив її життя на до і після. Але розуміє, син по-іншому вчинити не міг. От Тарас Лялька, коли були в 5-му батальйоні, каже, от хто йде нульовку? Ніхто не виходить, Андрій Прошак перший. Каже, ти ж молодий. Я кажу, я нічого не боюся. Потім знову 4 і він 5, ви розумієте? Каже, зі мною нічого не станеться. Це що тут сказати, тут нічого не зробиш, тому що таке життя. Ворог проклятий, який наших дітей знищив. Ну, все рівно ми живемо тою надією, що в нас буде вільна Україна. Після відправи поминальної панахиди відбулось покладання квітів до меморіального хреста, стела та могил загиблих бійців. Голова обласного об'єднання воїнів та інвалідів АТО Роман Вішка каже, в цей день віддадуть шану не тільки оборонцям Дебальцевого. Цього року так, з цими карантинними, що ми не проводили заходи по захисниках ДАПу, тому сьогодні ми вшановуємо і захисників ДАПу, віддаємо їм честь і належне, також до Героїв Небесної Сотні, 7-ма річниця. Тому бачите, сьогодні так, в один день ці всі заходи, всі вшанування ми вирішили провести і віддати честь, шану і пам'ять для наших героїв. Ми вшановуємо наших хлопців, наших героїв. Це були найкращі, які поклали своє життя за нас з вами, за нас всіх, за нашу батьківщину. Завершились поминальні заходи вже традиційною ходою ветеранів та сімей загиблих, які пройшли колоною з меморіального скверу до Вічового майдану. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.